Міста творять люди, але не лише ті, які працюють у міських радах. Це також активні жителі міста, лікарі, підприємці і навіть кухарі. Сьогодні у нас зустріч з найвідомішим шефом України. Про нього пишуть у New York Times, або ж знають вже у всьому світі. Ми поговоримо з ним про те, яким він бачить бренд міста завдяки традиційній кухні і ресторанному бізнесу. Привіт! Привіт! Зимно, холодно, а ми з тобою на пейзажній алеї. Євген Клопотенко – відомий український кулінарний експерт, шеф-кухар та бізнесмен. Переможець 5-го сезону телевізійного шоу «Мастер-шеф». Навчався у французькій кулінарній школі «Le Cordon Bleu». Активно займається поліпшенням культури харчування в Україні та популяризує українську кухню за кордоном. Євген є автором проєкту Cult Food, в рамках якого було повністю оновлено шкільне харчування в понад 5000 шкіл по всій країні. Є співвласником ресторану «100 років тому вперед», де презентує принципово нову сучасну форму української кухні. Так, але тема дуже важлива, тому що перед Новим роком, знаєш, люди загадують бажання, може деякі бажання будуть переїхати в нове місто, відкрити новий ресторан. Ось, і ми сьогодні говоритимемо про те, як робити міста кращими, але через твою призму. Не мерів, як зазвичай на міжнародному саміті мерів, не фахівців таких дуже в урбанізмі, а от через твій погляд. Добре, але я можу бути фахівцем в урбанізмі також. Також, добре. Це ще краще. Профаном, але можу бути. Це ще краще. Дивись, ти киянин, але, можливо, є якісь такі речі, які тобі здаються смішними, абсурдними, дивними. Невже таке може бути в сучасному місті? А ті, за які ти Київ справді любиш? До речі, я про це питання думав нещодавно. Трансформація відбулася міста повністю. От за останні 10 років я навіть всі мої місця, які я любив, вони всі зникли. Я не знаю, це погано чи ні. Але з'явилися нові місця, але вони такі нові, наче. Але вони такі, наче не мої. Я якраз зараз в пошуку нових місць своїх. Почав лише цей пошук, бо я розумію, що мене з містом так сильно. Всі місця, все десь зникло, тепер треба знайти щось, щоб мене тримало. Але що улюблене зараз? Де ти гуляєш? Зараз дівчат на побачення водиш? Я в Інстаграм. Де я гуляю? Гуляю я в основному в центрі, в основному десь з мого ресторану, коли виходжу, і просто йду там 2-3 кілометри повністю. Я можу звідси спуститись вниз по пейзажній алеї, піти туди на набережну Дніпра, але немає зараз таких місць. От я тобі чесно скажу, це для мене найбільша проблема. Я не відчуваю якихось місць, де можна просто прогулятись. Майданом гуляєш, оця архітектура постсовєтська бісить взагалі. Вона ніколи не була моя, вона мене бісить. Гулять ось тут, окей, але тут толпи людей неможливо. Дивися, є такі вулиці на Подолі, наприклад, для мене Шоторставелі трошечки така вулиця, які нагадують мені не Київ. Як не Київ? Через місця, через якісь ресторани і так далі. Є місця, які би я там назвала, я не знаю, клаптичок малесенький Нью-Йорка, чи Лондона. В тебе є такі? Є в Централ Парк, це 100% ось цей, коли побудували Хілтон, і ти в Хілтоні стоїш, ти стоїш з Гришка парк, мабуть, це два ботсади лишилося, де я себе відчуваю, що комфортно, бо вони майже не змінилися. І от, мабуть, два ботсади – це те, що мені дуже, дуже круто в Києві подобається. Да, ти бачиш, згадав. І ось цей ботсад, який на університеті, я там, коли стою в центрі, я бачу ввечері, я часто там, інколи там проходжу, і там Хілтон, і ти так, якщо дивишся знизу, така картинка, наче ти прямо в Централ Парку, і коли я був в Централ Парку, я зняв такий відос, що наче вони дуже схожі, прям дуже схожі місця. Це з Нью-Йорку, звичайно, є будинок ось тут на Січових Стрільців, кутовий будинок, такий зелений, він прям такий 3-поверховий, біля... це не Рейтерська, там Стрілецька вулиця, і там такий один будинок, і він такий дуже схожий на якийсь Лондон. Коли я постійно там проходжу або там проїжджаю, я так дивлюсь, одна секунда, наче в Лондоні. Це два таких місця. І, звичайно, є деякі квартири, в яких я був. Одна на Богдана Хмельницького, одна одна десь на Сокарках. Там 2 квартири, в яких просто вид ось такий, він надзвичайно крутий. І він нагадує мені такі
мій час, коли там був в Німеччині, в Мюнхені, я бачив просто ці такі величезні такі якісь прекрасні скайлайни. Да. Бачиш, я живу на 23-му поверсі і теж бачу цей скайлайн, але мене дивує, наскільки зменшуються зелені насадження, наскільки з'являється багато хаотичної забудови. І ми якраз переходимо до питання, що тобі здається, може в Києві таким абсурдним, дивним? Справді, я вивчаю київську всю штуку, як воно все працює, і працюю інколи з нашою мерією, тому я дуже добре знаю, чому, як, куди, що відбувається, і для мене багато речей не перестають бути дивними, коли ти розумієш, як вони відбуваються. Але глобально те, що мене бісить, окрім того, що евакуатори працюють, евакуатори... Вже не працюють, вже штрафи дають. Так як не працюють? Працюють евакуатори. Я з ресторану бачу, вони постійно працюють по такій болотній схемі. Мене раніше «Жигулі» забирали, треба їхати на якусь там Чернігівську, зараз вже тут недалеко. Вона працює окей, я погоджуюсь, евакуатори нехай працюють, нехай все окей, але вони, ти коли хочеш забрати ту машину, тобі треба померти, щоб її забрати. Вже є все цифрове, ти можеш заплатити все в онлайні, але, як на мене, це незручно. Як на мене, місто недоступне для людей з обмеженими можливостями. Це взагалі про це навіть не говоримо. У мене біля ресторану 15 місць викуплені кимось. Викуплені? Що таке викупити місце для парковки? Публічного простору. Ти можеш викупити місце? Можна я заплати за що тут стоїш? Можливо, є якийсь закон, звісно, але для мене ось це, коли, ставлять парковка, ресторану, такого. Це стає приватна власність. Як це може бути? Не може бути, тому що це наш спільний простір. Плюс друге, те, що коли ти в ресторані ставиш на тротуарі, або біля тротуару ставиш просто один столик і там сідають за ньому двоє людей, і ти спокійно можеш проходити. Тобто місце є для проходу, як у всій Європі. Тут приходить до тебе Київблагоустрій, ставить тобі кучу штрафів, що ти поставив столик, ось там. Я кажу, я не ставлю його там, де люди ходять, я просто його ставлю там, де люди не ходять. Там біля дорог або ще десь. Так, юридично це також порушується закон, але в мене немає змоги просто юридично щось якось розширити, якийсь літній майданчик, щось зробити, щоб було комфортно, приємно, ти сидиш, розслабляєшся. Ні, нема такого. Що ще є такого незручного в місті? Я думаю, що багато є речей, які в місті незручні. Ти сортуєш сміття, до речі? Так, я сортую сміття, в ресторані почав сортувати, але вивозу ж, понятно, що немає де це сміття переробляти. Через 10 років, коли взірветься, у нас буде міні-екологічна катастрофа. Прекрасно, тоді ми поговоримо. Або не міні, Бортницька ця взірветься, аераторна станція, тоді поговоримо по-іншому. Поки що пофіг, бо наче все окей. Але почекаємо трішки часу і подивимося, як все буде відбуватися. Дивись, але щоб не чекати, зірки, вони часто йдуть в політику. Це якийсь такий тренд сучасної України. В тебе досить високий рейтинг, тебе знає вся Україна. І як ти думаєш, які в тебе шанси були б стати мером? Зараз в сучасному світі немає нічого дивного, коли стає відома людина кимось, бо медіа зараз управляють світом і всі соціальні мережі всім управляють світом. Тому шанси в мене дуже високі, якщо я захочу це робити. Наскільки я захочу це робити? А це я тебе не питаю. Так, окей, шанси стати в мене мером, міністром абсолютно високі і величезні. Але питання, чи хочу цього я? Добре, тепер друге питання. Уявімо, що ти став мером. Окей, я мер, добре. Дивись, ми просто дивимося це з точки зору того, чим ти не задоволений в місті. Які були б твої перші кроки, так? Що б ти зміняв у місті? Чи це були б закони, чи це було формування команд, чи ти б залучав людей? От що би ти робив? Що б я робив? Я робив все дуже прості речі. Ми країна, яка на 20-30 років відстає від життя. Є розуміння того, що треба робити що не задоволює громадян. Перше майданчики і зелений простір. Створив би майданчики і зелений простір. Парковки. Знайшов би інвесторів, які побудували парковки. Окей, майданчики, зелені простори. Для мене, як для молодої мами, це дуже актуально. Але до тебе приходять забудовники і кажуть, слухай, чувак, от зробимо тобі ще більший піар. Пока. Якщо я йду в політику, якщо я стаю мером, і я туди йду для чого? Для піару? Ні. Навіщо мені піар? Якщо мене потім з брудом змішають, хай змішують. Що мені? Я переживаю чи що? Ні, звісно. Якщо я туди йду заробляти грошей, тоді краще туди не йти. Тоді йди на що я туди йду? Для того, щоб тобі було хорошо, як мамі, правильно? Okay. Я туди приходжу. Мені забудовники кажуть, ми тобі дамо багато грошей, зробимо крутий піар, щоб що? Щоб я... І заробив, став ще... І щоб я заробив, і що купив собі ще одну квартиру. У мене буде 17 квартир в Монако. Ні, я попросту зробив так, щоб тобі було добре. Тому що я існую і живу для людей. І саме те, що я роблю і в соцмережах, і в ресторані, я
живу для людей. Це моя основний меседж. Тому я би не дуже спілкувався з іншими ребятами. Ось і все. Дивись, ну і ще питання, що і ти, і я, ми дуже любимо подорожувати, так? І тебе неодноразово хантили за кордон. Чому ти не спокушаєшся? Та просто я жив в багатьох країнах там по 3-4 місяці. Не просто як турист приїхав і такий пожив тиждень, і такий Вау, як круто, я хочу жити в Нью-Йорку завжди, Нью-Йорк is amazing. Ти такий, добре, це коли тиждень. А коли ти пожив там 3 місяці, думаєш, фух, ці затори, я ще нікуди не можу проїхати, тільки в метро, Київське краще. Ну, просто я прожив багато в різних містах, я одного разу приїхав, вже останній раз приїхав сюди і кажу, я розумію, що тут не все, звісно, хорошо. І це реальність. Але і там нічого хорошого. І ти обираєш там не хорошо і тут не хорошо. Ти вирішуєш, що я хочу жити тут і покращувати тут щось, ніж там просто жити і все. А які тоді критерії хорошого міста, в яке би ти переїхав, не сумніваючись, так? Тобто це комфорт, це брак цих заторів, це, я не знаю, пішохідна зона? Тобто... Дивись, для мене головне те, що я не можу зараз, де б я не жив в Києві, в центрі, там, або біля центру, або десь центру, мені нема де бігати, наприклад. Тому я не займаюся бігом, бо коли я біжу по вулиці 2 кілометри, я задихаюся від газів. Що б я хотів зробити, я би просто в містах, яких мені комфортно, от по типу там оцих Амстердамів, по типу невеличких міст, яких там велосипедна культура розвинена, де автомобілі, в принципі, немає сенсу купувати автомобілі, нічого робити, бо ти не можеш на них передвигатися взагалі зовсім ніде. Я ось був в Данії, там на машинах ніхто не їздить, бо там не можна. Там одна полоса для автомобілів і 3 для велосипедів. Просто я би хотів тут змінити підхід до використання суспільного простору. Це така велика глобальна річ. Це не просто там зменшити автомобілі. Це зрозуміти, як зробити так, щоб доставлялися продукти, всі речі, там, медикаменти, коли повинні доставлятися, який час. Потім, коли люди рухаються, що їм для цього потрібно, щоб їм було комфортно, машини, якщо вони хочуть використовувати, що вони за це платять, чи як вони це використовують. І таким чином всі будуть задоволені використанням суспільного простору. А зараз виходить так, що у кого більше грошей, той і краще себе відчуває в суспільному просторі. І це дуже сильно про це відчуття суспільного блага, що ми всі на рівні. Якщо мені зручно, то я роблю так, щоб тобі було зручно. Так. Це про цю сильну взаємність. Супер. Я думаю, що ми вже трошки підмерзли, а в нас ще дуже багато розмов про ресторани, кухню, як вони міняють міста і можуть створити брендинг. Але пропоную це вже зробити у 100 років тому вперед. Ходімо. Поки я чекаю свій борщ у цьому прекрасному місці 100 років тому вперед, він тут справді найсмачніший, можу визнати, і про нього пишуть в Нью-Йорк Таймсі, я би хотіла з тобою поговорити про те, наскільки ресторанний бізнес може впливати, і чи впливає, на твою думку, на формування якогось такого духу міста, і чи має він бути таким соціально-урбаністично орієнтованим? Та ні, подумай про Львів. Якщо ми говоримо про... Ресторани там впливають, мені здається. Так не те, що впливають, вони формують місто. Формують, окей. Тобто і зараз у Львові ресторани, на жаль, вони не піднялись. Тобто Київ зараз і Одеса в якійсь мірі, і Дніпро зараз нас доганяє. Київ вже Львів обігнав по рівню ресторанів. Хоча раніше всі їхали у Львов зараз завдяки унікальності. Або Львів лишилося на тому місці, на тому рівні, на якому був 10 років назад. І вони зараз дуже багато втратять. Це гіперважливо. Просто надзвичайно важливо в сучасному світі їсти. А якщо є багато гарних ресторанів, ти подумай про той Париж, про той Нью-Йорк, що тебе відразу в голові? Окрім Ейфелевої вежі, звичайно, якісь маленькі ресторанчики, кафешки, ти можеш випити кави, зробити якийсь свій... Це не є там бюджетоформуючим номер 1, це не є там найважливішим, але це той момент, уяви Париж без ресторанів. Ти наче туди й хочеш поїхати, але ні. Уяви будь-яке місто без ресторанів, тобі наче вже й не хочеться. А як ти думаєш, чи є якісь міста, де чий брендинг можна побудувати на їжі? Неаполь. Неаполітанська піца. Я навіть не знав, що там вода є, поки я не приїхав. Я кажу, Везувій, недалеко від Неаполю, але мені це, я знав неаполітанська піца взагалі. А Відень.
Ти ніколи не думала, що не існує австрійської кухні? Існує віденська кухня. Ти знаєш віденську каву, віденський шніцель, віденський штрудель. Дивись, щоб люди і мери, зокрема, не пропустили цей випуск, треба їм сказати, щоб вони підписались на канал Міжнародного саміту мерів. Значить, підпишіться на канал Міжнародного саміту мерів, бо якщо ви не підпишетесь, то ми приїдемо до вас і знайдемо всі із'яни і їх покажемо. Хух, добре, я впевнена, що вони всі підпишуться. У порівнянні зі світом в Україні доволі високий рівень і сервісу, і якості їжі. Чому це так склалося? Тут вимоги просто. У нас ти береш якусь суму грошей. Ти приходиш в ресторан, якщо в тебе багато грошей, то в тебе психологія, що тобі всі винні. Люди, яких супербагаті, вони наче купують все і хочуть, щоб їм служили. А люди, яких трошки менше грошей, вони збирають гроші. І там раз, наприклад, йдуть на весілля там, або на якісь події, йдуть в ресторан, і вони витрачають не останні гроші, але ті, які вони там відкладали там якийсь період. Ти раз на місяць ходиш в ресторан, уявімо. І ти якусь суму притримуєш. Ти приходиш, а тебе погано обслужують. І ти просто наче злишся не на ресторан, а на те, що твої очікування погані. Вимоги завжди до ресторану були такі, що якщо ти винесеш один раз холодний чай, в твоєму ресторані, я більше ніколи не прийду, там холодний чай подають. І завдяки тому, що величезні вимоги, тобі не можна нічого, тобі не можна ні жодної помилочки зробити. От якщо ти в ресторані, у мене один раз зробив помилку, то люди більше не повертаються. І тому це прям стимулює ресторан робити крутий сервіс. Прям супер крутий. Прям люди до такого докопуються. Але дивись, мені здається, що тут якраз класний момент, що мери можуть навчитися у рестораторів. Тому що з того, що ти кажеш, людина, клієнт на першому місці. Тобто житель, клієнт ресторану на першому місці, і тоді мешканець на першому місці. Що ще? Які ще уроки, ти думаєш, можна з ресторанного бізнесу взяти на Ми кажемо гості. Ми навіть кажемо гості. Клієнти, ми зразу у нас тригер. Що можна взяти із ресторанного бізнесу? Все просто. Любити людей. Більшість людей, які працюють в ресторанному бізнесі, які працюють більше року-двох, вони на генетичному рівні люблять людей. Тобто ти не можеш по-іншому робити. І ти коли бачиш дитсадок поганий, ти проходиш повз нього, і в тебе болить душа. Якщо ти бачиш, там дорога погана, болить душа. Це мери можуть просто зрозуміти, що якщо у них немає суперемпатії, окей, то треба, щоб окружити себе людьми за мерами, які будуть емпатичні. Треба, щоб були люди, які відчувають біль людей і допомагають цим людям жити. Сервіс англійською мовою – це означає служіння. Ми в ресторані служимо людям. За їхні гроші. Так само, як і мери. Угу. Вони повинні служити людям. А ви прислуховуєтесь до відгуків гостей, так? Вони кажуть, дивіться, не окей, оця страва там не смачна, так? Уявімо, що меру кажуть, не знаю, це місце, тротуар, перехід недоступний, так? Він би мав його переробити. Ми розуміємо, що людина більше не повернеться сюди. І дуже багато людей не говорять, це вже інша тема. Уявімо, що всі говорять правду, допустимо. То, якщо так говорять люди, то для нас ми знаємо, що ця людина не повернеться. І для нас кожна людина важлива. От у нас є суп з перепілки, він був галімий. І його раз на 3 тижні, я його куштую нормальний. Його раз на 3 тижні в відгуках він поганий. От там, протягом 2 місяців. Я вчора його сказав, не продаємо більше. Пофіг, що він крутий, пофіг, що він нормальний. Людям, 3 не подобається. Я виношу, там в мене там страва, голова риби і там 2 соуси. Я бачу, на мойку постійно їх заносять цю страву, і соус майже не доїдають. Неважливо, що я думаю, що він крутий. Він галімий. Я відразу зміню цей соус. І люди кажуть, в відгуках потім пишуть, такий крутий соус. І це найголовніше, просто збирати інформацію і створити модель, як ти можеш збирати інформацію від людей, бо ти для них все робиш. Мені треба 2 людини із 1000, які я реально зрозумів, в чому проблема. Мені не потрібно 1000 відгуків. Бо всі будуть говорити, трошки вони будуть говорити одне те саме. Все добре. А 2 скажуть, що погано, і ти скажеш, окей, значить все добре. А саме ці 2 людини, які скажуть правду, треба на них орієнтуватися. Клас, це насправді дуже цінно. Так, дуже коротке питання і дуже швидкі відповіді. Давай. Борщ чи солянка? Борщ.
Франція чи Італія? Італія. Класика чи модерн? Модерн. Традиції чи інновації? Традиції. Велосипед чи авто? Ну, звісно, велосипед, але поки нема змоги на ньому, тому авто. Чай чи кава? Кава. Тролейбус чи власне авто? Тролейбус. Біг чи ходьба? Біг. Місто чи село? Ну, в ідеалі б, звісно, місто я тут народився. Центр чи спальний район? Центр. Хмарочос чи приватна садиба? Хмарочос з терасою. Мер чи шеф? Ну, поки шеф. Дякую. Ти нещодавно привозив іноземних журналістів, робив для них такий екскурсію, скажімо так, київськими закладами. Чи українська кухня популярна в світі, чи її хоч трохи знають, і які були враження цих журналістів? Ну, її не існує в світовому контексті. Ну, немає української кухні в світовому контексті, все просто вона існує лише у нас в Україні, так само, як існує сербська кухня для сербів. Називаємо якісь країни, які не дуже відомі в світі, вони існують лише в контексті для себе. Я привозив перший раз за підтримки Київради, другий раз за підтримки ДАРТ, Державної агенції з туризму, третій раз за своєї підтримки. Що вони говорять? Ну, Україна – це як дике сафарі. Тобі так хочеться туди поїхати, таке щось прикольне. І всі хочуть сюди їхати, бо вони хочуть дивитися щось нове, живе. Ми ще не заангажовані, ми ще не такі, знаєш, не такі всі стандартизовані. Ти можеш знайти у нас щось суперкруте, а потім щось взагалі таке, непонятно що. І в цьому живість. Процес, коли формується, тобі хочеться бути до нього. Ну, ми відрізняємося від всіх, хто є зараз. І в цьому наша фішка, в цьому наша плюс. У нас є, треба просто правильні фокуси показувати. І люди прям кайфують тут, бо вони кайфують від людей, від цього, знаєш, енергії, від цього. Ну, а є шанс взагалі зробити хоч щось популярним? Тому що це така собі м'яка сила країни, soft power, бо Італія, у нас багато італійських ресторанів, вони популярні. В якийсь момент був бум Грузії і суші, так? Але було б, може, класно, якби, не знаю, були українські ресторани трохи більше в світі. Це ціла політика. Але нам треба обрати свій шлях. Є різні моделі. Для того, щоб ми стали популярними в світі, нам треба, по-перше, робити ресторани. І як це робити, це вже треба сідати і генерувати. Це ще де країна, чи шукати якогось інвестора. Що взагалі робити, щоб в Україні відкрився в Молдові ресторан, або там відкрився в Бразилії ресторан української кухні. Друга суперкрута штука – це в магазинах почати продавати український продукт. Український борщ, український гамулу, верещаку, щоб вона продавалася в магазинах за кордоном. Це друга. Ритейл. Ті споживачі кожного дня це їдять. І третє – це, звичайно, провокативні якісь медіа-речі, які підсилять продаж цього всього України в світі. Береш борщ вариш в Чорнобилі, наприклад, береш не знаю, береш якогось медіа-блогера і щось з ним робиш, зав'язуєш йому очі, і він 3 дні живе в борщі, в якомусь капсулі з борщем, це засилаєш в ЗМІ. І це такий третій етап популяризації. І ці всі три речі, вони разом працюють і дають суперкрутий вау-ефект. Дивись, ти казав про українське, хочу ще за це зачепитись, бо недавно, знову ж таки, ти робив опитування таке в соціальних медіа про український сніданок, так? І виявилося, що це доволі така складна штука. Поділися враженням і скажи, чи є якісь регіональні сніданки, не знаю, львівський сніданок, полтавський, тому що тут якраз про міста цікаво, чи чимось відрізняється ця кухня в містах? Не відрізняється, тому що ми були об'єднані всі Радянським Союзом. Будь-яка їжа, яку ти їсиш зараз, вона має історію з минулого. У когось минуле глибше, хто зміг зберегти свої якісь дані, якісь традиції років 150, хто не зміг зберегти, то їсти зранку те, що їли в Радянському Союзі, це норма, і це вважається вже традицією. А уяви, що це ціле покоління, яке виросло на тих сніданках. Тому я підняв це питання, щоб розібратися самому для себе. Бо, якщо чесно, для мене навіть не очевидно, що таке сніданки. Відповіді людей мене всі вбили. Просто наповал. Багато людей їдять перші страви. Я пам'ятаю, що тут сидять люди, які їдять, хтось їсть або борщ, або суп, або щось таке зранку.
Дорослих важко вже привчити до нових, напевно, таких звичок, але дітей ще можна. І ти в цьому плані зробив просто колосальну роботу. Так? Дитяче шкільне харчування змінюється, зараз є вже підтримка на такому високому рівні. Мені цікаво по містах. Які міста були такими першими, хто хотів з тобою якби ризикнути, так? Піти в цей такий експеримент? А яких би ти ще хотів запросити, сказати, слухайте, давайте долучайтеся, бо треба? Першим була, звичайно, Жмеринка. Бо мені написала жінка, що вона отримала, ну скільки там жмеринці шкіл, я не знаю, але вона отримала звання жінка року в Жмеринці за те, що вона взяла там 5 шкіл, 4 школи і перевела їх всі на харчування. Ще тоді, коли тільки я починав. Але прикольно в тому, що потім Івано-Франківська, а потім була ситуація з Хмельницьким. Я вважаю, що це найкращий кейс, як що взагалі в Україні відбувається. Тобто я 2 роки цим займаюся, 3 роки займаюся, тому що всіх на слуху все робиться. Тут у мене Кличко зустрічався, ну, ще там з різними мерами, щось ми там говорили. І мер чи губернатор не може зараз обманювати, по-моєму, мер чи губернатор каже, а що там по харчуванню? Я кажу, ну, треба переходити. Він каже, ну так. Да. Каже, я перейду. Що ми говорили, він так руку мені тисне, каже, я перейду і пішов. Через тиждень мені дзвонить його, ну хтось дзвонить з департаменту освіти, що тебе робити? Я кажу, ну, через 3 місяці отримую, ну, із ЗМІ інформацію, Хмельницький область, там, ну, я не пам'ятаю точно, Хмельницька область перейшли всі на харчування. Точка. Тобто він 3 роки, він знав про те, що це відбувається, але поки мене не побачив, не потиснув мені руки, нічого не робив. Потиснув мені руки, все зробив. Це стало тригером, це ж прекрасно. Це ж, тепер мені треба просто що зробити, поїхати всім, робіть всі. Так, робіть всі, так. Коли у мера або голову ОТГ є бажання щось робити, харчування змінюється ось так. На раз-два. Отак, в 2 кроки. Там, де не змінюється, там починається, а нема грошей, фінансування. А коли немає фінансування, я кажу, так ну вже в цьому році 1,5 мільярди в бюджет заклали його, підтвердили, ну це прийняли бюджет, 1,5 мільярди субвенцій на ремонт шкіл. А де нам гроші на ремонт шкіл брати? Вам 1,5 мільярда, напишіть заявку в інтернеті і вам щось дадуть. А вони, та ні, та да, кажу. Але перша ладі вже є. Я їм тоді казав всім, на всіх конференціях, де я був, кажу, ребят, будь ласка, ну ви раніше розпочнете, раніше буде вам прикольніше, ви поки це все пройдете. Ну, понятно, що там багато хто не робив, а зараз перші ладі, вони вже зрозуміли, що немає шансів. Виходу. Ну так, типу, будуть все рівно піліть, Кабмін буде цей, буде МОЗ, Міносвіти, і ти вже хоч не хочеш, треба вже бюджети знаходять там, щоб збільшувати на харчування. Ну, вже притисли, вже це стало актуалізувати питання для бюджету. Ти міняєш шкільне харчування, я хочу змінити освіту і вчити дітей бути відповідальними мешканцями. Хочу, щоб мери були такими більше проактивними, так, а жителі теж небайдужими. Ось у нас вже розпочався цей новий рік. Що ти побажаєш містам, людям такого хорошого, знаєш, може воно справді збудеться? Ти що я хочу побажати? Вчіть історію України. Дивіться, окрім твого каналу, канал імені Т.Г. Шевченка. І розумійте, що українці мали свою історію і були крутими. Думайте про це. А всі інші процеси, вони запустяться у вас, і якщо вони ще не запустилися. І суспільство стане кращим завдяки тому, що ви просто будете думати про себе. Амінь.